Белла Лугосі у фільмі «Чорний дракон» за участю Джоан Барклей і Джорджа Пемброка. Автор сценарію Харві Гейтс. Оператор Арт Грід. У фільмі також знімались Клейтон Мур, Роберт Фрейзер, Едвард Піл, Роберт Фіскі та інші. Режисер Вільям Най. Атака Гонолулу під час мирних переговорів. Я вже казав Рейнольду, що армія зацікавлена в проєкті, в якому ти задіяний. Взагалі, це не для преси, але вони планують побудувати склад боєприпасів біля дамби. Я думав, вони всі гроші витратили на допомогу якимсь фермерам. Коли я нагадав у комітеті, що понад 50 тисяч військових було розташовано у милі від складу, вони відразу збільшили асигнування до півмільйона доларів. 50 тисяч військових? Так, 50 тисяч. Не забувайте, містер Хендлін, не всі корабельні розташовано на морських узбережжях. Тоді я нічого не розумію. Важко повірити, але 4 наших верфі розташовано на озерах. Там ми виробляємо половину всіх кораблів на місяць. Тепер багато що стає зрозумілим. Ти маєш такий вплив у Вашингтоні. Чому ж ти не посприяєш, щоб забезпечити пенсію таких вишуканих дівчат, як я? Слухай сюди, дівчинко, це ризикована справа, і вона не заради кохання. Він хоче сказати, що ти маєш багато що знати, щоб зрозуміти, про що ми говоримо. Ясно? Це найкраще місце для розташування повітряної бази. Ворогу ніколи її не помітити, ні з повітря, ні з моря. І це чудово, скажу я тобі. У гостинній подали каву. Почекай, білявко. Наступ військ США. Отже, джентльмени, скажу вам, що сьогодні був один з найвдаліших днів. Я згоден з вами. Тепер я зможу притримати страйк, доки асигнування на наш проєкт не збільшиться. Але, джентльмени, з моменту оголошення війни пам'ятайте, що ми маємо бути обережними. Нам треба вислизнути в якусь нейтральну країну, поки розвідка не дісталася до нас. Можливо, коли воєнний переполох стихне, буде трохи легше. Американці наче діти. Вони не вчаться навіть на помилках, що не скоєних. Отже, докторе, ви знайдете саме той метод, що береже наші нерви від війни. Ні. Я не можу зробити це сам. Ви, джентльмени, повинні мені допомогти. До нашого від'їзду ми не зможемо зруйнувати усі воєнні заводи. Але остання наша операція була чудовою. Сама майстерність. Дякую. Мені почекати на вас, сер? Ні, дякую. Я тут затримаюсь на певний час. Oh,
Ти збираєшся сьогодні повернутися до Клівленда, Керні? Ні, ще залишусь на декілька днів. Добре, зайдеш до мого офісу вранці. До вас тут джентльмен, сер. Пацієнт? Я приймаю тільки на роботі і в робочий час. Скажи йому, щоб звернувся до когось іншого. Я пояснив, що ви рідко приймаєте пацієнтів удома. Як його ім'я? Містер Колон, щось таке. Ніколи не чув. Він сказав, що це дуже важливо, сер. Що це питання життя або смерті. Глянь на нього і хай собі йде. Добре, я зараз повернусь. Докторе, не забувайте про лікарську присягу. О, ні. Як завжди, Стівенсе. Докторе Сандерс? Так, я. Взагалі, я не приймаю пацієнтів вдома, тим більше вночі. Я дуже довго їхав, щоб дістатися сюди. Але є багато інших лікарів. Я дуже хвора людина. Сідайте. Ви не схожі на таку вже хвору людину. Ви помиляєтесь. Всі люди помирають. Питання лише, коли? Хто ви? Навіщо ви сюди прийшли? Велак, як там справи у Детройті? Не дуже. Зараз триває страйк, який зможе зашкодити роботі мого заводу. 10 000 робітників. Це погано. Я теж змушений закрити одну з моїх фабрик. Справа в тому, що ви маєте найняти мене адвокатом, інакше вашій справі настане кінець. Послухайте його. Фактично, Ван Дайк, ви потрібні мені у Піцбурзі, щоб зашкодити механізму легальної роботи на заводі. Ви, мабуть, помиляєтесь. Я не знаю, про що ви кажете. Дивно. Я був певен, що ви пригадаєте мене. Ваш голос знайомий мені. О, я впевнений, що ніколи раніше не бачив вас. Тут ви майже праві. Ви бачили мене раніше. Але я змінився. Так само, як і ви. Майор! Гер-доктор! Ні, я не заслужив на це. Хтось кричав. Було схоже на завивання. Тимчасова слабкість, нічого серйозного. Вибачте, що втручаємося. Ви певні, що все нормально? Так, все добре. Джентльмени, вибачте. Але я повинен затриматись ще трохи. Тоді ми підемо. На добраніч. На добраніч. Думаю, доктор знає, що робить. Сподіваюсь. Але його пацієнт має дивний вигляд. Це такий типаж, європейський. Здається, я його десь бачив. Давайте підемо вже. Все це дуже дивно. Підвезти тебе, Керні? Дякую, на мене чекає машина. І будьте певні, ваш слуга розуміє вказівки, які я дав. Доктор Сандерс чекає на вас. Підготуйте кімнату для гостя, містера Колона. Він залишиться в нас на деякий час. Так, сер.
Що ви робите в моїй машині? Гадаю, нам по дорозі. Ні, нам їхати у різних напрямках. Містер Керні, а ви справді знаєте, куди вам їхати? Чому ви запитуєте? І взагалі, звідки ви знаєте моє ім'я? Ви не проти, якщо я запрошу вас у Токорі Тобі? Посольство Японії. Зачинено. Скоєно таємничий злочин. Біля посольства Японії знайдено тіло. Поліція розгублена, бо в руці жертви був затиснутий японський кинджал. Таксист упізнав тіло. Він сказав, що відвозив його від доктора Сандерса. Тоді треба навідатись до доктора Сандерса і розпитати його. Щоб дати йому можливість вислизнути? І що потім? Ні. Зараз ми повинні обережно робити кожний крок. Добре, і що тоді? Ти заїдеш до доктора і спробуєш дещо з'ясувати, не вводячи його у подробиці. Є інформація, що його племінниця живе там. Почни з неї. Дай вгадаю. Їй 50 років, вона товста корова з кролячими зубами і в окулярах. Слухай, Шерлоку, це твоя перша справа, і я не хочу, щоб вона зависла. Тобі не треба одружуватися з нею, просто розпитай її про все. Добре, шефе, я що, не можу помріяти? Розумник. Привіт. Ви Стівенс, так? Я Еліс Сандерс. Як справи, міс Еліс? Заходьте, прошу. Дякую. Добре бути вдома. А де дядя? Він зранку недобре почувається. Я не хотів би його турбувати. Шкода чути. Сподіваюся, нічого серйозного. Я не знаю, міс. Йому стало зле вчора після вечері. Бідолашний. Тут наче нічого не змінилося. Які новини? Лише те, що я боюся, міс. Так. Міс Сандерс чекає на мене, я Дік Мартін. Проходьте, містер Мартін. Дякую. Міс Сандерс, прийшов містер Мартін. Як справи? Я з розвідувального бюро. Хотів би зустрітися з вашим батьком, містером Сандерсом. Він мій дядя. Зараз він погано почувається. А я вам не допоможу? Може і так. Вчора ввечері ваш дядько влаштував звану вечерю. Ви знаєте, хто був серед гостей? Я щойно приїхала. Можливо, Стівенс скаже вам. Стівенсе, тут учора був хлопець на ім'я Керні? Так, сер. Що ти про нього знаєш? Нічого. Якби ви сказали, що сталося, то ми б змогли більш допомогти. Вчора було знайдено тіло Керні. Невідомо, самогубство це чи вбивство. Який жах. Можливо, ваш дядько проліє світло. Піду до нього. Стівенсе, де тут їдальня? Туди, сер. Дядечко Білл? Так. Дядечко Білл, це Еліс, я щойно приїхала. Що ти хочеш, Люба? Дядечко Білл, можна зайти на хвилинку? Вибач, Еліс, я прийняв ліки. Стівен сказав, що тобі погано. Нічого серйозного, це нерви. Я трохи відпочину. Але я дуже радий, що ти повернулася, Люба. Можна зайти на хвилинку?
Я маю багато чого сказати тобі. Минуло стільки часу відтоді, як ми бачились. Вибач, Люба. Я можу чимось допомогти? Ви новий слуга? Не зовсім так. Взагалі, я старий друг вашого дядька. Я містер Колон. А я Еліс, його племінниця. Ви дуже мила і красива молода жінка. Вибачте. Як ваше ім'я? Річард. Але звіть мене Діком. Діку, це містер Колон. Він старий друг Білла. Дік Мартін. Як справи? Чудово. Ви були тут вчора на вечірці? Ні, я прийшов пізніше. Ви знаєте містера Керні? Керні? Не пригадую. Щось трапилось? Всього-навсього вбивство. Жахливо. Я можу допомогти? Ні. Пробачте. Привабливий мужчина? Не хотів би я зустрітись з ним у темному провулку. Не знаю. Під місячним світлом удвох у парку могло б бути чудово. Та ну. До речі, а чим він займається? Взагалі, я знаю його не більше за вас. Ще побачимось. He wouldn't even see me. Funny business. You scared living here like this? Better come along with me. I think I can take care of myself. What's your name? Alice. Okay, Allie. See you later. Ваша кімната готова, міс Еліс. Дякую. Стівенсе, розкажи мені про нашого гостя. Я не дуже багато знаю. Коли він вчора прийшов, я подумав, що він пацієнт вашого дядька. Він дуже цікава людина. Так, дуже. Можна зайти? Доктор не дуже добре почувається, він іще в ліжку. Він прийме, скажіть, що це велик. Добре, сер. Зачекайте. Я ж просив не турбувати мене, Стівенсе. Там містер Велак, сер, унизу. Слухайся моїх вказівок. Well?
Ну що? Це неможливо, сер. Доктор Сандерс не може прийняти вас. Добре. Хіба історія хвороби старої людини може зацікавити промисловця з Детройта? Ви чоловік, що прийшов сюди вчора ввечері. Я пацієнт, містер Веллок. Пацієнт. Ні. Містер Велок, міс, він щойно пішов. Я чула підозрілий шум. Під моєю кімнатою є інші кімнати? Так, міс. Тоді це звідти. Щось не так. Я чула дивний шум, наче хтось впав. Це не так уже й дивно. Так, але було ще якесь булькання. Це я трохи наспівував. Невже мій голос такий страшний? Наспівували? До речі, ви давно знаєте мого дядька? Час так швидко спливає. Важко сказати. Здається, я познайомився з ним за кордоном. На якійсь міжнародній зустрічі. І як довго ми матимемо честь приймати вас тут? Це залежить від обставин. Ви промовляєте, наче віщуєте. Не можна гратися з долею. За тих обставин, що зараз у світі, чи не граємося ми всі з долею? Я, мабуть, дочитаю книгу на горі. Ні, прошу. Не хотіла вас турбувати. Вибачте. Ван Дайк телефонує з Чикаго. З'єднай нас. Hello, John. Привіт, Джоне. Котра година? 9 плюс 3 плюс 9. А у тебе? 2-1, 3-1, 4-1. Слухай, Райдере, ти бачив газети? Звичайно. Ніколи не знав, що у Керні було слабке серце. Це неправда. Йому було 34, міцний як долар. А той японський кинджал, звідки він? Одному з нас треба терміново повернутися до Вашингтона. Я намагався додзвонитися до доктора Сандерса, але слуга каже, що він хворий. Велах був зареєстрований в готелі, але вже виїхав. Ми маємо перехопити його, доки він не вилетів до Детройта. Нам обом треба повертатись. Першим же літаком я вилітаю з Піттсбурга. Зустрінемося біля готелю Велаха. Добре, побачимось. Ну,
Ваша пошта, містер Райдер. Тут є лист, який потрібно було кинути у корзину, але він якийсь дивний. Чому? Лист від пластичного хірурга, але немає імені адресата. Добре, міс Хенсон. З'єднайте мене з банком. Містер Хендлін, містер Райдер на міжміській лінії з Піцбурга. Хендлін слухає. Містер Веллак тут? Так, я бачив, він щойно заходив до ліфту. Ви можете подзвонити йому. Дякую. З'єднайте з кімнатою Веллака. Так. Веллаку, це ти? Хто це? Райдер. Котра година, Веллаку? 9+3+9. А у тебе? 2-1-3-1-4-1. Ван Дайк зі мною. Ми бачили тебе на дворі. Піднімайтеся до мене. Де він подівся? Не знаю, але тут його немає. Спробую додзвонитись до Сандерса. Мені потрібен доктор Сандерс. Нешвіл 6516. Я хочу поговорити з доктором Сандерсом. Вибачте, але містер Сандерс ще не виходив з кімнати. Нічого. Я лише хотів переконатися, що він там. Геть руку. Я ж не дитина. Але ти так кричиш. Його рука. Японський кинжал. Спочатку Керні, тепер Велла. Нікого немає. Я подзвоню в поліцію. Дурню. Ти хочеш, щоб вони зашкодили нашій справі? Нехай. Я не хочу опинитися на місці Велака. Ти усвідомлюй, що ми воюємо з цією країною. Візьми себе в руки. Нас попередили, і ми підготуємося. Так, ти правий. Вийдемо чорним ходом.
Друга жертва з японським кинджалом у руці. Промисловця вбито у готелі за дивних обставин. Там хтось є в моїй кімнаті. Що з вами? У моїй кімнаті хтось був. Можливо, вам здалося? Ні, справді. У кімнаті нікого нема, міс. Жодних слідів. Подивитись на дворі? Так, будь ласка. Бачите? Нікого. Я поки що вірю своїм очам. Коли молода жінка робить такі пустощі, то саме час упасти у мужні чоловічі обійми. Я вже упала у ваші. Мої можуть бути небезпечними. Ви дивний чоловік. Я спробую вгадати. Навіщо? Цікавість убила кішку. Зрозумійте мене правильно. Я не вартий думок такої красуні. А якщо я думаю інакше? Тоді ви дурненьке молоде створіння. Чому ми вийшли з машини і йдемо пішки? Звичайна обережність. Я й досі певен, що треба було повідомити поліцію. Врешті-решт доведемо, що ми американці. Не можна ризикувати. Я маю негайно бачити доктора. Мені шкода. Якщо він хворий, я піднімуся. Спочатку я спитаю в нього. Де його кімната? Можеш іти. Сандерс. Райдер? Відчини, треба поговорити з тобою. Давай, говори, я нікого не хочу бачити. Звичайно, ти знаєш про Керні? Він мертвий, я знаю. А тепер ще й Веллок. Ми з Ван Дайком знайшли його тіло в готелі. Справа в тому, що Ван Дайк зломився. Нерви не витримали. Він шукатиме захисту поліції. Від боягузтва немає захисту, Райдер. Зайди у підвал через бокові двері. Більше мені немає чого сказати. Сандерс хоче зустрітися у підвалі, щоб поговорити з нами. Я думав, що він хворий. Це лише відмовка. Зачини двері. Чому? Швидше. А ти наче знаєш дорогу, Райдер. Я тут колись уже був. Райдер. У мене перечуття, що це якась пастка. Де освітлення? Тут досить світла. І Сандерса немає. Зате ти там, де треба. Ти здався Ван Дайку.
Ми не можемо більше ризикувати з тобою. Ви були дуже люб'язні, містер Райдер. Дякую. Я не знаю, що відбувається, але мені подобається. Там в підвалі якесь тіло. Що? Труп. Я наштовхнулася на нього. Давай глянемо. Там, праворуч. Нічого не бачу. Ходімо звідси. Еліс, тут нікого немає. Мені чомусь ніяково. Ходімо. Нічого не розумію. Я ж бачила його. Я, мабуть, божеволію. Подивіться, який жах. Цей чоловік Велах теж був гостем твого дядька. Це вже другий. Який жах. Стівенса, де ви були? В їдальні, сер. Ви часом не спускалися у підвал? Ні. А це ви бачили? Просто неймовірно. Вони ж обидва були на тій вечірці. Еліс, я йду нагору. Поговорю з твоїм дядьком, навіть якщо мені доведеться зламати двері. Краще я поговорю з Сандерсом, я маю більший вплив на нього. Містере Колон, я бачила тіло в підвалі. І де воно? Воно зникло. Це через нерви. З міс Сандерс все нормально? Звичайно. Ходімо, Еліс. Труп у підвалі? Господи. Це тут? Дядько Біл! Дядько Біл! Дядько Біл, мені треба побачити вас. Я дуже втомлений, Люба. Будь ласка, не заважай мені. Докторе Сандерс, двоє з ваших друзів, що вчора були у вас мертві, мабуть, серцевий напад. Але в нашому підвалі ще один труп. Еліс, твоя фантазія занадто розгулялась. Це правда. Еліс, я наполягаю, припини турбувати мене. Це важко для мого стану. У нас все гаразд. Але, дядечку... Будь слухняною, Еліс. Буду слухняною.
З того часу, як ви тут, ці двері завжди були замкнені? Так. Ви взагалі бачили його? Ні. Хто за ним доглядає, годує? Стівенс або містер Колон. Варті одне одного. Вони не подобаються мені. Я хочу забрати вас звідси, тут небезпечно. Я не боюся, все буде добре. Якщо щось трапиться, позвоніть мені. Добре. На добраніч. На добраніч. Добраніч, юначе. До побачення. Он там. Ще двоє. Саме тут я знайшов труп містера Керні, і майже в цей самий час. Цього разу ніякого серцевого нападу. Натуральне вбивство. Японський кінжал. Судячи з їхнього одягу, вони були зовсім не лайдаками. Давай, починай. Я подзвоню тобі. Так, сер. Маніяк вкладає в руки своїм жертвам японські кінжали. Наступні жертви – коло посольства Японії. Добре, але Стівенс дворецький зник. Ти маєш хоч якесь припущення, куди він міг піти? Він просто зник. Еліс, будь обережною, я приїду якомога швидше. Це нісенітниці. Міс Андер сказала, що дворецький зник. Так. Це вперше, коли я відмовляюся підозрювати дворецького. Без сумніву, чоловіків, яких знайшли біля японського посольства, було вбито. Але навіщо ці кинджали в руках? Можна додати лише одне. Смерть Керні – велика справа рук однієї тієї ж людини. А хто був п'ятим гостем на тій вечірці у Сандерса? Хендлін, банкір. Здається, я розумію, до чого ви ведете. Варто спробувати. Якщо ми привеземо Хендліна до доктора Сандерса, убивця може проявити себе. Непоганий план. Діку, ти маєш поговорити з Хендліном. Поясни йому, в якій він небезпеці, та спробуй переконати приїхати до Вашингтона. Наступні жертви коло посольства Японії. Так. Містер Хендлін, лист для вас. Конверт з чорною маркою. Я подумала, що ви захочете терміново знайомитися з ним. Пластична хірургія. Відмінний результат. Інші чекають на тебе опівночі. Ти вийдеш за мене?
Навіщо? Тоді я зможу розпоряджатись. Це єдина можливість забрати тебе звідси. Дворецький не показувався? Ні, думаю, він кинув роботу і втік. Еліс, ти мала рацію. В підвалі був труп. Ти знаєш, напевно? Я цілком впевнений. Два тіла знайдено неподалік від японського посольства з кинжалами в руках. Але вбити їх було не там, а тут. Ти думаєш, що це саме ті тіла? Так, вбиті були того вечора на вечері у твого дядька. Містере Мартін, я знайшов записку в їдальні. Вона від Дворецького. Від Стівенса. Поїхав відвідати свого хворого друга. Робить собі алібі. А почерк ви впізнаєте? Ні. Я впізнаю. Ви не можете... Не довіряєте мені? Я нікого не звинувачую, колоне. Але я знаю, що четверо з тих, хто були на тій вечері, померли за дивних обставин. Можливо, збіг? Не пощастило? Так. Живим залишився лише один – Хендлін. Сподіватимемось, що містер Хендлін уникне долі інших. Так. Візьміть ваш капелюшок, Еліс. Поки містер Колон тут, я почуваюся у повній безпеці. Чорт. Не поспішайте з висновками. Симпатяга. Сподіваюсь, ви будете щасливими. Прощавайте. Ви нас покидаєте? Так, я мушу. Дуже шкода, але ваш дядечко зрозуміє. Ми ще побачимось. Хто що знає в цьому божевільному світі? Виходь, колоне. Отже, джентльмени, це моє остаточне рішення. Організація не дає кредитів жодній компанії, навіть за крайньої необхідності. А це вказує на наближення до банкрутства. Слухаю. Один джентльмен хоче бачити вас. Я зайнятий. Думаю, ви маєте негайно зустрітися з ним, містер Хендлін. Гаразд. Джентльмени, бачите, яким рабом може бути банкір у своєї секретарки. Продовжимо бесіду пізніше. Містер Хендлін? Так. Я Дік Мартін. Сідайте, містере Мартін. Мені прикро про це казати, але за останні 48 годин померло четверо ваших друзів. Знаєте, я грамотний, і я читаю газети. Можна зробити висновок, що ви не налякані. У ділової людини немає часу на дамські емоції. Чого ви хочете від мене? Я тут у ваших інтересах, містере Хендлін, і, можливо, в інтересах країни. В ці важкі часи нам не можна втратити такого бізнес-лідера. Ви думаєте, моє життя в небезпеці? Майже впевнений. Я тут дещо отримав з ранковою поштою. Не хотів про це говорити. Ви маєте якісь припущення щодо вбивці, чи, може, вбивць? Не маю. Якби мав, подзвонив би до поліції. Може, ви, містер Хендлін, як справжній американець, об'єднаєтесь з департаментом у боротьбі зі злочинністю? Що ви вже з'ясували? Ми майже впевнені, що всі вбивства було скоєно неподалік від будинку доктора Сандерса у Вашингтоні. Розумію. Отже, ви хочете, щоб я став принадою для вбивці? Це небезпечно, певна річ. Я не боюся. Я хотів би знайти того вбивцю. Може, навіть більше, ніж ви. Добре, ми летимо до Вашингтона першим же літаком. Я можу подзвонити? Дякую.
Огляньте будинок і слідкуйте за Хендліном. Я буду ззовні. Проходьте, містер Хендлін. Гаразд, подивимось на горі. Ви залишите мене самого? Я весь час буду поруч. Це кімната Колона. Була його кімнатою. А це Сандерса. Добре, Сандерса, відкривайте. Здається, ви казали, що двері замкнені. Були замкнені. Так я і думав. Ви давно тут? Є інші кімнати? Для прислуги чи щось таке? Одна маленька внизу. Добре. Послухайте. Мовчіть, ви все зіпсуєте. Розслабтеся, Стівенсе. Сядьте там, на дивані. Сядьте. Ні, я у порядку. Хто це? Стівенс, Дворецький. Що з вами сталося? Побили і кинули в підвал. Може, ви зробили це самі? Що ви? Ні, сер. Це ви написали? Ні. Колон. Або доктор Сандерс, який теж зник. Сандерс зник? Так. Що ви знаєте про це? Нічого, сер. Хто його годував? Я, сер. Який в нього був вигляд? Не знаю, сер. Коли я приносив йому їжу, він завжди говорив з іншої кімнати або з темного кутка. А ви не могли зайти до нього і погодувати? Знаєте, я... Ви все зіпсували. Хто, міс Сандерс? Міс Сандерс, вона моя найкраща дівчина. Ваша краща дівчина? Мій кращий агент. Була. То це у вас кролячі зуби? Як добре ви знаєте Сандерса? Не дуже добре. Ви знали, що він підозрювався 10 років тому у таємничому зникненні корабля на Сході? Ви жартуєте? Щось нове, шефе? Ні, щось давнє. Розумієте, до мене прийшла справжня міс Сандерс. Останні 10 років вона живе за кордоном. Вона побачила фото свого дядька у газеті і відзначила певні розбіжності. Отже, я вирішив, що хтось схожий живе під ім'ям її дядька. Мене це не стосується, я піду. Сядьте. Рівно о 12:00 ми будемо знати, хто ви є. Дайте йому випити. Зараз принесу. Нарешті ми зустрілися, Хендлін. Чи я маю називати тебе Асакі? Ось хто був у моїй кімнаті. Хто ви? Я доктор Сандерс. Залиште його. Добре, док, розслабтеся. Колон, знайдіть Колона. Туди. Знаєте його? Звичайно, це Колон. Здається, ми спізнились. Підозри справдились. Давай. Ви знаєте його, док? Так, так, я знаю. Гер доктор Нетцер. Прізвисько містер Колон. Чорт, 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 не може бути. Все почалося дуже давно, ще на батьківщині. Хайль Гітлер.
Банзай. Сідайте. Дякую. Твій фюрер вирішив дозволити тобі служити нам. Твоя слава пластичного хірурга відома і Україні сонця, що сходить. Це перша моя спроба подібного плану. Це завдання. Ось. Всі члени ордена Чорного дракона. Готові служити імперії до смерті. Ті американці, яких я повинен скопіювати. У вас є їхні фотографії? Мені потрібні фото в багатьох ракурсах. У нас все є. Чудові посмертні маски. Чудові. Добре. Я буду готовий до операції, тільки но підготую пластику. Дуже добре. Це доктор Нагучі. Буде вашим асистентом. Сюди, гер доктор. Дякую. Можете зняти халати. Трансформацію закінчено. Наша сила в ваших руках, шановний докторе. Ми служимо вам і вашому фюреру. І дуже вдячні за те, що ви зробили для нас. Все, що в моїх силах, для швидшого створення нового ордена, щоб зламати застарілу демократію. Моя пошана. Ідіть за цим чоловіком. Він попіклується, щоб вас належним чином винагородили. Дякую. Сюди, гер доктор. Що це означає? Я член партії. Фюрер про все дізнається. Саме цього ми і хочемо уникнути. Цим маленьким премудростям ми навчились у вас, нацистів. Ніяких доказів і ніякої сентиментальності. Ми не будемо в безпеці, знаючи, що вам відомий наш справжній зовнішній вигляд. Вибачте, але ви маєте де з ким розділити це приміщення.
Але це ненадовго, гер доктор. Ви заплатите за це, свині. Мавпи! Фюрер зітре вас з лиця землі. То як будемо вибиратися? Він втік в Америку і вирішив кожного з нас вбити. Чому ж він не вбив вас? О, це мав бути фінал його плану. Замість смерті він робив мені щеплення якоїсь підозрілої сироватки, яка швидко перетворила мене на жахливого монстра, що зараз перед вами. І ти житимеш далі. Ні, ні. Я не хочу жити, не хочу. Японських шпигунів знищено. Українською мовою фільм озвучено телекомпанією «Інтер».